Тернополянка Любов Сисак – дружина учасника АТО. Разом з чоловіком та двома дорослими дітьми мешкають на 18 квадратних метрах у гуртожитку. Сьогодні прийшла, аби зареєструватися для отримання пільгового кредиту. Досить хороші умови для того, щоб отримати своє житло, яке давно чекається, і не було можливостей таким, щоб і самим купити, і по державному кредитуванню всякі нюанси бувають, що не підходять одній чи другій сім'ї. І пробуємо, ми надіємося, що вже будемо скоро в своїй домівці. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. До Тернополя разом з сім'єю переїхала у 2014-му. Сьогодні є радницею соціальної згуртованості в Тернопільській області. Це житло можна придбати в будь-якому куточку України. Закликаю кожного переселенця зареєструватись і стати в чергу на цю програму, тому що вона дійсно дає можливість отримати собі те житло, яке ви хочете, і на пільгових умовах. Директор Тернопільського регіонального управління Держмолоджитло Андрій Козак розповідає. Це є нова бюджетна програма, яка полягає в тому, що за рахунок коштів державного бюджету будуть надаватися кредити внутрішньо переміщеним особам та учасникам АТО. Це є мова, йде про кредит під 3% річних від залишкової суми на термін до 20 років, але не більше час виходу на пенсію. Розрахунок площі на отримання кредиту йде 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї плюс 10,5 на сім'ю. Вартість квадратного метра для Тернопільської області не повинна перевищувати 16600 ринок. За словами Андрія Козака, зареєструватися для участі в програмі можна безпосередньо в управлінні або в режимі онлайн. На цьому ж таки сайті центральному, внизу сайту є карта України, де знаходимо Тернопільську область, відкривається сторіночка Тернопільського регіонального управління. І в розділі «Житлові програми» знаходимо кредит для ВПО та АТО. Відкриваємо цей розділ. В даному розділі є викладені всі матеріали, які стосуються загальної інформації, умов отримання необхідних документів по цій програмі. Відповідно, для того, щоб електронно зареєструватися в розділі «Подати заяву анкету», яку відкриваємо, є викладена інструкція, зразки заповнення, повідомлення про обробку персональних даних. Бажаючим скористатися електронною реєстрацією необхідно стягнути, скачати заяву про наміри отримати кредит, анкету громадянина-кандидата і, якщо це є сім'я, то також анкети членів сім'ї громадянина-кандидата. Ці бланки заповнюються від руки розбірливо, тоді сканується або з допомогою смартфона робиться PDF-варіант, відправляється на нашу електронну пошту. Протягом дня ці документи будуть оброблені. Зареєструватися для участі у програмі «Держмолоджитло» можна до 18 години 5 грудня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.